Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо! Екс-президент Петро Порошенко було неодноразово помічено під час війни на курортах Європи, Азії та Латинської Америки. Про це йдеться у ролику, який опублікував політичний експерт Валентин Гладких. У відео вказується, що, незважаючи на воєнний час, деякі українські політики вибирають Таїланд, Дубай та Лазурний берег для проведення свого вільного часу. Ще за каденції він дуже полюбляв Мальдіви, де під час відпочинку навіть орендував окремий острів за півмільйона доларів. Серед улюблених місць відпочинку Петра Олексійовича значиться також Еквадор, де він проводить час на яхті вартістю 75 мільйонів фунтів. Помічали його і на елітній яхті «Катіна» у Хорватії. Тут його не надто тепло зустрічали українські військові ветерани. Бачили українці колишнього президента і на грецькому Пафосі, і на Кіпрі, де зареєстровані офшори шоколадного короля, а також на Галапагоських островах, повідомляє політичний експерт. Цьогоріч на свята очікують появу Порошенка в Лондоні, де живуть його сини. Подейкують, що цьогоріч екс-лідер нації спочатку поїде до дітей у Лондон. В британській ж столиці його неодноразово з родиною бачили журналісти вже під час війни. До речі, саме в Лондоні два дорослих сина екс-гаранта Конституції ховаються від мобілізації і не надто поспішають в Україну, зазначається у відео. Політичний експерт Валентин Гладких підкреслює, що розкішний зимовий відпочинок українських політиків, зокрема екс-президента Порошенка, стоїть у контрасті ситуацію в воюючій країні. Пригадався анекдот про те, як Ленін пише листа своїм соратникам. «Друзі, душею я з вами у Сибіру на каторзі, а тілом, на жаль, знову в Лондоні у бібліотеці». Правда, фігуранти цього відео віддають перевагу не бібліотекам, а розкішним готелям, бутикам, яхтам, казино. Хоча душею, звісно, всі вони на фронті, пише Гладких. Правильно, у народа війна та боротьба за перемогу, а в опозиційних політиків відпочинок. Адже як стрибати, що ми такі гарні та піаримось на армії, першому ряду, а як залишатись до останнього в Україні, навіть не подумають. Та скоро час розставить все по своїх місцях. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.